Минулого тижня недержавна організація «Центр двопартійної політики» провела у Вашингтоні незвичний експеримент під назвою «Кібершторм». Головне завдання експерименту – перевірити, наскільки президент, армія і інші структури країни готові реагувати на потужну комп'ютерну атаку з боку організованої злочинної групи чи ворожого уряду. Робоча група, в яку входили колишні високопосадовці Білого Дому, урядовці, працівники розвідки і Служби національної безпеки, імітувала, що невідомі хакери, сервер яких знаходився на території Росії, здійснили кібератаку на Сполучені Штати в умовний день – у липні 2011 року. Запрошені експерти відігравали роль членів американського уряду, які мали порадити президенту, як відбити напад. Хакери спочатку за допомогою вірусу вразили 20 мільйонів американських смартфонів і вивели з ладу основні мережі мобільного зв'язку. Потім вони змогли відімкнути електропостачання на всьому східному побережжі США. Все це в уявному прямому ефірі ніби висвітлювали американські ЗМІ, робота яких через збої в комунікаціях також була паралізована. Члени уявного уряду не знали завчасно сценарію атаки і мусили реагувати на події по ходу їх розгортання. Результат експерименту невтішний для уряду. Він виявився не готовим до подібної загрози і не мав ефективних інструментів реагувати на атаку. Колишній заступник міністра з національної безпеки США Джей Коен, який є експертом з питань захисту національної безпеки, включаючи оборону і кібербезпеку, на прохання Української служби Голосу Америки прокоментував результати навчальної кібератаки, проведеної минулого тижня. The purpose of the exercise was це навчання мало дві мети. Перша – це розказати громадськості про небезпеку, яку становить наша залежність від інтернету, комп'ютерів та мобільного зв'язку. А друга – це поінформувати як діючу президентську адміністрацію, так і членів Конгресу про те, що нам потрібно прийняти нове законодавство, яке б зробило нас більш безпечними на випадок кібератаки. На думку Джея Коена, традиційні методи ведення війни у випадку кібернападу не працюють, адже не завжди відомо, хто є ворогом. Кібервійна розвивається зі швидкістю світла, і джерело, звідки вона починається, може бути віртуально переміщене в інше місце, наприклад, за допомогою зомбі-комп'ютерів. Тому, якщо ви думаєте, що атака виходить з певного місця на карті і звинувачуєте місцеве населення та уряд, ви можете сильно помилятися, адже це може бути хтось зовсім інший, хто не має до цієї території жодного відношення. Поговорити про безпеку інформації в інтернеті ми запросили людину, яка в 1990 році стала, мабуть, першим користувачем інтернету в Україні. І з того часу займається проєктуванням та побудовою інтернет-мереж для найбільш потужних світових комунікаційних компаній. Юрія Янковського. Він зараз живе та працює у Сполучених Штатах. Вітаю, пане Юрію, дякую, що прийшли до нас в студію. Дякую теж. Тож, наскільки страшна ця кібератака і кого вона найбільше вражає? Чи це проблема держави, чи це проблема людей? Атака досить реальна, і ми бачили цю карту Сполучених Штатів Америки залитою червоним кольором. Це місця, де почали падати системи телекомунікації, і користувачі інтернету і телефонного зв'язку не могли використовувати сервіс, були відключені. Хочу тільки сказати, що в реальних умовах, мабуть, цей червоний колір він би залив також і Європу, і Азію, і, звичайно, Україну, бо мережі зв'язку сьогодні дуже тісно зв'язані, і неможливо уявити, що така масова атака, вона буде вражати, може вразити тільки там частину Сполучених Штатів або якийсь регіон. Як уряд може відреагувати на таку атаку? Реакція уряду може бути такою дуже неприємною для не тільки для групи хакерів або держави, яка починає такого типу атаку, але і для громадян своєї рідної держави. Бо що там роздивлялися під час цієї симуляції, це відповідь американського government на цю атаку уряду. І одна з пропозицій була, а давайте ми поставимо на карантин смартфони, які використовуються в атаці. І що це означає для нас персонально? Це означає, що ми вже не володіємо нашим смартфоном, ми вже не володіємо нашим комп'ютером, бо наш комп'ютер або смартфон повинен бути сертифікований і повинен відповідати якимось державним стандартам безпеки, які вам, може бути, потрібні, може бути, не потрібні.
потрібні. Тобто уряд може забрати фактично право користуватися цим смартфоном чи комп'ютером у людини і використати його для, для своїх цілей в цьому це разі. Це як мобілізація, як карантин. І карантин завжди може бути дуже неприємний. І це персонально те, що мені дуже подобається в тих військових кібернетичних іграх. Говорячи про безпеку інформації в інтернеті, про сучасний інтернет, наскільки захищеною є інформація окремої людини, наприклад, ваша чи моя, в інтернеті? Імейл, пошта, соціальні мережі там? Я думаю, що нема сумніву, що інформація абсолютно не захищена. Наш персональний імейл, наша пошта десь зберігається на серверах операторів зв'язку. Невідомо, що з нею роблять. Оператор зв'язку може записати і проконтролювати всі наші виходи в інтернет і побачити веб-сайти, на які ми зверталися. Якщо ви пробуєте щось знайти на інтернеті, користуючись, наприклад, Гуглом або Яху, ви знаєте, що ваша інформація також буде записана, і досить легко можна буде взнати, що ви конкретно шукали на інтернеті. Ще одне таке питання. Чому, як на вашу думку, з питанням забезпечення безпеки не справляються традиційні засоби цієї безпеки, як антивіруси, firewalls, і чи є якісь інші, принципово нові системи? Проблема в тому, що інтернет і комп'ютер ніколи не проектувався, щоб бути безпечним. Це було досить нормально 10-20 років тому назад, але зараз це проблема для нас номер один. Інтернет не є безпечним фундаментально, і комп'ютер не є безпечним фундаментально. Що можна це пропонувати? Все-таки, будь ласка, використовуйте стандартні методи захисту, використовуйте антивірус і фаєрвол. Це, як нормальний громадянин, те, що ви зобов'язані робити, щоб ми всі були в безпеці. Але фундаментально є ряд компаній, які зараз розробляють дуже цікаві рішення. Наприклад, проєкт абсолютно безпечного комп'ютера, який не можна зламати. Це звучить як фантастика. Я вас запрошую, як буде час, до нашого офісу. І обов'язково подивимося на ваш безпечний комп'ютер. Можливо, останнє запитання, у нас менше хвилини. Чому хакери вражають більше системи Microsoft і майже не вражають і системи Apple, вважаються безпечними? Чи справді так є? Це справді так є, але це не тому, що Apple, наприклад, більш захищений порівнюючи з Microsoft. Це просто питання грошей і доходу для хакеру. Для нього простіше зламати Microsoft комп'ютер, яких будуть, я не знаю, сотні мільйонів у світі, і отримати прибуток від продажі спаму або маркетингових матеріалів, ніж ламати Apple. Комп'ютерів Apple десь в 9 разів менше, ніж Microsoft на ринку, тому, напевно, що так. Нагадаю, гостем нашої студії був Юрій Янковський, експерт з питань комп'ютерних мереж.